Запрошуємо діток наперед. Маю щось тут таке, і хотів би, щоб ви вгадали, що тут таке може бути, ну? Хто попробує рукою? Нова? Якась іграшкова овечка. О, диви, як ти все вгадала. Ану, витягуйте, хто хоче витягнути. О, овечка, так? Бачив в житті? Так, де ви бачили живу овечку? Я, здається, коли їхала в іншій країні, то бачила овечку. В якій країні? Не пам'ятаю, я в багатьох країнах була. А ти де бачила? Я бачила в зоопарку. А, овечки є в зоопарку. Ага. Так, і... Чого ми сьогодні принесли овечку, скажіть? Тому що сьогодні день доброго пастира. Так, неділя доброго пастира. Ми молимося за всіх пастирів, щоб вони були добрими. Не ті, які пасуть вівці десь там на полях, але за священиків, щоб були добрими пастирами. Бо молимося за всіх тих, які нас охрестили, які вділили перше причастя, які вели нас до Ісуса. Так, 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 це важливо. Добре, скажіть, будь ласка, чи ви вдома, Ісус сьогодні казав, найбільше повторював такі речення, «Я двері для овець». Чи ви вдома маєте двері? Ті. А де маєте двері? До якої? На вході або вхід до кімнати. Двері завжди на вході. А ті, що на вході, головні двері від квартири чи від дому, вони відрізняються від тих дверей, що всередині? Чим? Тим, що там ти заходиш в кімнату, а тут ти заходиш прямо в квартиру, там, де є все. Вони відрізняються. Такі більш міцніші, так? Да. У мене, наприклад, головні двері, вони такі міцні, а двері в кімнату, вони дерев'яні. Отак, бачиш, вже всі... Частіше всього в вхідних дверях є замок, а... В звичайних теж може бути замок, але не завжди. Так, коли вас, наприклад, батьки лишають самих вдома, і хтось до вас там дзвонить в дзвоник, батьки кажуть не відчиняти, якщо не знаєш. То, правда? Чому? Це може бути злодій, який хоче все обкрасти, а потім вкрасти або тебе, або обкрасти весь будинок, гроші. І сьогодні Ісус теж говорить про злодія, що він не входить прямо, тільки перескакує, влізає і так далі. Так, це важливо. Добре, знаєте, можна сюди поставити, да? Знаєте, є таке бажання всіх нас, щоб війти в такі одні двері, які називаються дверима до неба, двері до раю. Чи є такі двері? Так, коли читали ми у Святому Писанні, перша книга Біблії, коли Адам і Єва зогрішили, то тоді Бог закрив ці двері раю і поставив такого ангела з мечем, щоб стеріг цих дверей. І тільки Ісус Христос через страждання, через свою смерть на хресті, дивіться, хрест похожий до ключа, подібний до такого ключа, відкрив нам двері раю. І тому дуже багато завдячуємо Ісусу. Я хотів би вам сказати таку історію. Було два таких монахи, які хотіли
добратися до тих дверей раю. Знаєте, є не тільки двері раю, є двері пекла. Наприклад, в Туркменістані, це така країна, де працюють теж наші отці, там 80% землі – це пустеля. І там всередині тої пустелі є така велика діра, і з тої діри вибухає такий вогонь. Такий газ, такі вибухи страшні, що то місце назвали двері пекла. Але є теж двері раю. І двох монахів хотіли дійти до дверей раю. Вийшли з свого монастиря, йшли не один день, не один рік, не одну годину, йшли. І врешті зайшли. Побачили, що це двері раю. Відкривають. А це їхній храм, їхня каплиця. Де чекає їх Бог? Двері раю не є так далеко. Вони завжди є близько, там, де завжди чекає нас Господь. Запам'ятайте собі. Можете сідати, а я продовжу. Дякую. Так, брати і сестри, багато є дверей на світі і у нашому житті. Ми пробуємо різні двері. Ми бачимо, багато людей стоїть біля дверей, запрошує чи до дверей якогось магазину, чи щоб посмакувати піцу, чи навпаки, стоїть біля дверей, щоб не пустити нас в то чи інше місце. Навіть інтернет має свої двері, тому що коли в пошуковій системі написано щось, що хочемо пошукати, перед нами відкривається багато варіантів, багато дверей, які можна натиснути і війти туди. Багато чого рекламується з цих дверей, як двері до раю, а часто це двері до зневолення, до пекла, до згуби. Тому що тільки Бог є батьківщиною людини. І ціле наше життя на різні способи шукаємо, як дійти до Бога, як попасти до Нього. Хольман Хант, відомий художник, намалював таку картину, як Ісус стукає до дверей серця людини. Ці двері не мають клямки, не мають ручки. Їх може людина відкрити тільки зсередини. І таким чином він показав останню книгу Біблії, книгу Откровення, і її останні слова, де Ісус говорить: «Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто відкриє мені двері і почує мій голос, війду до нього, вечерятиму з ним, а він зі мною». А отже, не тільки перша книга Біблії говорить нам про двері, але й остання говорить про ці двері, в які ми війдемо на зустріч з Господом. Ця туга за зачинених дверей від раю залишається з нами назавжди, що ми часто справді зміцнюємо двері від наших домівок, від наших квартир, щоб почуватися безпечно, впевнено. А Ісус говорить: це я стою біля дверей твого серця. Я найближче тебе стою і стукаю. А ти можеш почути, а можеш не почути. Можеш відкрити, а можеш не відкрити. Можеш сьогодні піти до сповіді і до святого причастя, а можеш лишитися в лавці і не відкрити мені двері.
Як відкриєш, я війду. Як не відчиниш, не увійду. Це так, як в класичному танці. Ти робиш один крок, я роблю один крок. Ти робиш крок, я крок. Нема так, що тільки одна особа робить весь час кроки, а друга стоїть як стовбець. Тоді немає цієї краси, яка повинна бути. Немає гармонії. Ключем до вічного життя є взаємини з вічним Богом. Постійні взаємини, які дарують людині щастя. Ми говоримо про важливість заповіді любові до Бога та ближнього. Ми говоримо про віру, і все це важливе. Але одним з суттєвих справ християнина є взаємність. Тому що навіть у пеклі є любимі, бо Бог всіх любить. Але вони знайшлися у пеклі, у стражданні і в болі вічній, тільки тому, що не відповіли взаємністю на Божу любов. І сьогодні, коли згадуємо неділю доброго пастира, то просимо Бога за дітей і молодь нашої парафії, щоб мали відвагу і віру відповісти на голос Бога, який кличе їх, іти за ним до кінця у священстві чи монашестві. Ми іноді привикаємо до стадного інстинкту сьогоднішньої моди, звичок. Ми чуємо в житті багато голосів. А Ісус в Євангелії говорить, хто чує голос мій і йде за мною. То, як ми співали в псалмі, навіть якби проходив долиною темряви, а ця темрява в нас триває вже 350 днів, я не боюся лиха. Бо ти зі мною, нічого мені не страшне, бо ти зі мною. Чи чуєш голос доброго пастиря? Голос відрізняється від слова. Слово може бути окремо від особи. Ми в своїх месенджерах, телефонах навчилися передавати не тільки слова, які пишемо, але й награвати голос. Голос, по якому розпізнаєш, що це твоя дружина, твій чоловік, твоя дитина, твої онуки, твої улюблені, який розпізнаєш посеред багатьох інших голосів, що це хтось тобі близький. А сьогоднішнє Боже Слово задає нам запитання, чи ти розпізнаєш голос Бога. Чи ти його розпізнаєш спосеред багатьох інших голосів? А щоб розпізнавати, потрібно бути у взаєминах. Потрібно бути так близько, як ти близько свого чоловіка, дружини, своїх дітей, своїх рідних, щоб не помилитися. Бо іноді можна помилитися теж, комусь телефонуєш, набрала не той номер, і потім говориш, вибачте, помилилася. Це помилка. Або хтось тобі телефонує і не туди попав. Чи знаєш голос Бога? Чи щоденно піклуєшся, щоб твоє серце було відкрите на Господа? Який тебе веде, провадить через всі долини темряви, є світлом і життям кожного з нас. І сьогоднішня неділя – це теж для мене, як пастиря нашої парафії, нагода подякувати всім тим,
які не питають, що Ісус для мене зробив, що зробила для мене церква. Тільки ті, що роблять для церкви, для Ісуса, які завжди чують голос, голос пастиря, коли треба чергувати в храмі, коли треба прибирати, коли чоловікам потрібно зібратися, щоб допомогти з оббиттям штукатурки і так далі. Хочу подякувати всім тим, хто чують голос пастиря і відповідають взаємністю, котрі, незважаючи на те, що мають і свою працю, і родини, але відкладають все, тому що хочуть допомогти парафії. Тому ще раз щиро дякую за цю взаємність. І нехай Господь вам стократно винагороджує. Сьогодні після кожної служби Божої члени парафіальної ради роздають продуктові посилки для потребуючих від лицарів Колумба. Ми маємо в парафії лицарів Колумба, і завдяки присутності їх в нашій парафії ми отримали допомогу, з якою ділилися для багатьох, і також і цього тижня, і на Бахмут, і на Запорізький напрямок, для наших захисників, і парафіян, і інших, які потребують. А сьогодні хочемо поділитися з тими всіма, котрі діляться з парафією, діляться своїм часом, своїм серцем. Всім вам, дорогі сестри і брати, хочу ще раз щиро подякувати. І нехай Бог благословить, щоб в родинах щоденно лунала молитва про нові покликання до священства і богопосвяченого життя. Мене так міцно доторкнув один приклад. Тиждень тому ми були на зустрічі родин, і там на тій зустрічі одна родина, котра має декілька дітей, молилася з таким переконанням про покликання до священства і чернечого життя з нашої родини, з нашої парафії. Як часто в своїй родині спільно з дітьми, з чоловіком, разом молишся про покликання з твоєї родини. Адже Ісус сказав: «Просіть Господа жнив, щоб відправив робітників на своє жнива». Ісус нас зобов'язав, це пов'язане, просіть, щоб Бог відправив. І тому просімо в наших родинах і пам'ятаймо, дорогі брати і сестри, дорогі родини, про те, що святий Папа Йоанн Павло ІІ в своєму апостольському повчанні «Familiaris Consortio» в 5 номері написав, що покликання до священства і до чернечого життя народжується в родині. Нехай так теж буде, і нехай буде якнайбільше покликань з нашої парафії, з наших родин. Амінь.